обговорюємо питання найактуальніші нашої країни, нашого міста Києва. Ну і, звісно, комунікуємо разом із вами наші телеглядачі і радіослухачі. Пишіть на наш студійний вайбер 098-009-98-98 все, що ви вважаєте за потрібне. Коментуйте почуте, ставте питання, пишіть про свої проблеми, які вас стосуються в рамках комунального підприємства, в рамках комунальних питань. У нас, до речі, колись була ситуація, коли просто наша слухачка написала на наш вайбер повідомлення, що в неї не працює ліфт вже місяць, і ніхто з комунальних служб не реагує. Моментально, одразу після цього ефіру, наша гостя у студії, вона була депутаткою цього району, вона подзвонила, це питання вирішили за 3 дні, і ліфт по сьогоднішній день працює, тому і ви пишіть, будь ласка, якщо у вас є такі проблеми, вас не чують, можливо, комунальні підприємства, пишіть 098-009-98-98. Рада вітати у нашій студії сьогоднішнього гостя, це депутат Київради, фракція «Батьківщина» Михайло Ковальчук. Вітаю вас. Вітаю вас, Олеже. Вітаю вас, телеглядачі, радіослухачі. Дякую, дякую, що ви долучилися до цього ефіру. Розумію, що складно після вихідних. Всім складно, але вже потроху треба починати працювати. Пане Михайло, давайте розпочнемо ось з чого. Я пропоную розділити нашу розмову на політичну, яка, ну, на мою думку, політична зараз коїться між Офісом Президента та Київською міською державною адміністрацією, а саме Віталієм Кличком. Ну і потім вже перейти безпосередньо до вашої особистої роботи, вашої партії, де ви працюєте, і безпосередньо до вашої комісії. А, до речі, пан Михайло Ковальчук, він працює в комісії Київради. Боже, якщо правильно назву, комісія Київради з екологічних питань. Член комісії Київради. Ну, умовно кажучи, можливо, не слово в слово, але суть зрозуміла. Якщо буде питання у наших слухачів або телеглядачів щодо екології міста Києва, ми от сьогодні з Уляною Лотоцькою згадували про питання екології Дніпра. Це так само будемо обговорювати сьогодні, тому номер нашого вайбера завжди актуальний. Беріть свої смартфони і пишіть нам вже питання і коментарі. 098-009-98-98. Отже, пане Михайло, ваша, можливо, особиста позиція щодо того, що відбувається у Києві між Офісом Президента та Київською міською державною адміністрацією? Чи політичне це питання, чи бюрократичне, конституційне або ні? Будь ласка. Моя особиста думка на цей рахунок, що боротьба завжди має бути конструктивною. Боротьба має бути в інтересах громадян, це не популістські слова, що боротьба має бути не за рейтинги політичних партій, а боротьба має бути за поліпшення умов життя. В даному випадку йде мова про столицю. І я хотів би продовжити нашу розмову з позитивних новин. Наприклад, що у 2021 році Київ покращив свої позиції у рейтингу Best Cities Reports 2021, піднявшись із 139-го місця на 87-е. Таким чином, українська столиця вперше потрапила в першу сотню списку Best Cities. Про це мені стало нещодавно відомо. Це вже 6-й випуск із вичерпним рейтингом міст світу для життя, роботи, інвестицій та подорожей від компанії Resonance Consultancy. Видання називає Київ одним з найвиразніших міст, барвистим та яскравим, як національний прапор, порівнює будівлі у столиці з писанками та змальовує пагорби річки Дніпро золотоверхими соборами край неба. Тобто є позитив, рухаємося в правильному напрямку. І я хотів би, щоб з Банкової всіляко сприяли цьому, щоб ми з 87-го місця вийшли в першу десятку. Я думаю, що спільними зусиллями нам все ж таки це вдасться зробити. Ну, це дуже позитивна і дуже потрібна новина. Але все ж таки, якщо ось ми бачимо наше повідомлення від нашої слухачки, Тома нам написала на наш вайбер. Вітання гостю пану Михайлу, співчуваємо з приводу втрати соратника по Батьківщині Володимира Бондаренка. Так само прийміть співпочуття. Володимир Бондаренко у нас десятки разів був в ефірі. Дуже слушна людина, тому так, прийміть, будь ласка, співчуття за вашого соратника. І давайте щодо до політичних, знову ж таки, питань. Скажіть, будь ласка, от у нас в гостях був представник
колишній голова ЦВК, нині він експерт з конституційного права. І він сказав, що те, що можливо станеться, коли Віталія Кличка можуть звільнити з посади голови КМДА, це неконституційно. Як говорять у фракції «Батьківщина» у Київраді, якої позиції дотримуєтесь, можливо, ви особисто? Я особисто дотримуюсь позиції, що Конституція – це основний закон держави, вона має найвищу юридичну силу, і всі громадяни без виключення мають орієнтуватися в першу чергу на неї. Тому якщо Офіс Президента цілеспрямовано йде на це, мене це дивує, тому що президент – це в першу чергу гарант дотримання і виконання Конституції. Я думаю, що Володимир Зеленський на це не піде. Подальшому. Щодо питання щодо Віталія Кличка. Дуже багато нарікань на його роботу і так далі. Хоча ми бачимо, дороги будуються, інфраструктура розвивається, парки є. Бачимо спірні питання щодо забудови Києва. Це, ну, тобто є і плюси, і мінуси. Ви особисто і ваша фракція здебільшого підтримує рішення, які пропонує фракція «Удар», Віталія Кличка і так далі. Наша фракція завжди виступає і підтримує конструктивні напрямки розвитку. І я в тому числі. Угу. Тому ми будемо всіляко підтримувати. Дійсно, є речі, наприклад, де потрібно вводити мораторії, де Міністерство культури брало б за основу всі звернення депутатів, органів виконавчої влади столиці, щоб не було можливості руйнувати історичні пам'ятки, будівлі. Але це, я так розумію, ще не скорий процес. І я вважаю, що нам вдасться дотиснути цей аспект, і в скорому часі не буде тих непорозумінь з історичними пам'ятками. Це дуже важливо. Да, дякую вам за цю відповідь. Нагадую, у нас вже трошки питань є, щоправда, пізніше їх зачитаю, щоб ми розділили нашу розмову. Для тих, хто хоче ще пану Михайлу поставити питання, будь ласка, 098-009-9898, це номер нашого вайбера. Повідомлення абсолютно безкоштовні. Якщо ви не бажаєте, щоб я називав ваше ім'я, без проблем можу в анонімному принципі і зачитувати ваші повідомлення. Так, пане Михайло, знову ж таки, щодо роботи Київської міської державної адміністрації, Київради загалом, знаю, що наступне засідання Київради ще невідомо, коли відбудеться, правильно? Тобто це буде у нас або вересень місяць, угу, або кінець серпня, можливо. Угу. Можливо, я не знаю, що точно. Тобто і порядку денного так само ще немає. Нема. Але, натомість, знаю, що по фракціям є пріоритетні теми і пріоритетні питання. Щодо фракції «Батьківщина», які пріоритетні зараз? Я як член постійної комісії з питань екологічної політики можу сказати, що нами вже було розглянуто багато проєктів рішень, погоджено. В пріоритеті у нас озеленення міста, поліпшення екологічної ситуації. Це і Дніпро, ви знаєте, воно зараз у нас перебуває в досить забрудненому стані. І причин дуже велика кількість. Це і Київська область і інші міста в Україні, які сприяють цьому забрудненню, та і безпосередньо місто Київ. От дивіться, от тут я, у мене поточнення, екологи кажуть, що дуже складно зараз буде фільтрувати Дніпро, тому що дуже велика кількість цих фосфатів, зелені, якої ми бачили. Але от мене питання, Дніпро, ну, не можна сказати, на чиєму воно балансі. Тобто тут однієї позиції і рішення міста Києва замало, я правильно розумію? Тобто тут без державної підтримки жодним чином не вирішиться. Саме так, Олеже, я повністю з вами згоден. Тут мають працювати абсолютно всі. І державний апарат, загальноукраїнський в тому числі. Угу. Які напрацювання вже у вас є, у вашої комісії? Ну, в мене напрацювання, ви знаєте, я ще був, коли громадським активістом ми з іншими діячами виїжджали на Дніпро і показували, демонстрували всім іншим журналістам, що за останні роки Дніпро прийшло в той стан, коли
посередині річки можна знаходитися по коліна в воді. Тобто земснаряди, які видобувають пісок, вони чомусь там не працюють. Чому? Ну, для мене це питання ще поки що залишається відкритим. На комісії з питань екологічної політики я задавався органам, представникам органам виконавчої влади. Вони сказали, що над цим питанням працюють і в скорому часі більш конкретно займуться ним. Я, звісно, так само, як і більшість людей, хочу все і одразу, але ми тримаємо цю ситуацію на контролі, і хочу сказати, що Дніпро, врешті-решт, з нашої позиції прийде в кращий стан. Це я вам обіцяю як член постійної комісії. У мене технічне питання. Тут важливо, ну, тут, можливо, можна, от як на прикладі озеро Тельбін, його фізично профільтрували, поставили велетенські фільтри, які цілодобово ганяли цю воду і фільтрували. Тут лише можна заборонити, там хочуть фосфати, і заборонити скиди в Дніпро? Чи все ж таки, можливо, заїде якийсь земснаряд, якийсь корабель, який тупо буде збирати всі ці водорості, як на Русанівському каналі, до речі? Я вважаю, це має бути комплексний підхід. Мають бути фільтра встановлені на підприємствах, мають працювати земснаряди в потрібних місцях, а не там, де їм лише вигідно це економічно. Да, і люди мають трішки переглянути свій підхід до екології. Ну, але ж ви розумієте, що там споживання, що здебільшого це бізнес для деяких людей. Ну, все одно безфосфатні порошки нехай починають використовувати. Ну, тобто, кожен з нас несе відповідальність за сьогодення і майбутнє екології, і країни, і взагалі життя. Ну, на жаль, але більшості на це не чхати. Я маю на увазі ті, хто скидають якраз це у Дніпро. Чи якщо піде мова за те, щоб заборонити на державному, бодай на київському рівні, або пропонувати депутатам Верховної Ради заборонити на державному рівні взагалі виробництво порошків там з фосфатами, заборонити, ви будете це підтримувати? Прекрасна ідея. І на порядку денному, от якщо Київрада, що може зараз зробити, щоб ініціювати це, щоб на державному рівні це відбулося? Я би хотів би, щоб з нашої сторони це було звернення до Верховної Ради, щоб вони розглянули, розробили даний законопроект і в скорому часі його прийняли. Маємо повідомлення на студійний вайбер. Олександр пише: на вирішення якої проблеми міста спочатку спрямували би свої дії, якщо б ви стали головою Київської міської державної адміністрації? Затори. Як? Давайте одразу рішення. Як? Можливо, це не всім сподобається, можливо, це буде політично непопулярним рішенням, але я би обмежив частково в'їзд до центру значної кількості автомобілів. В Європейському Союзі таке практикується, у місті Львів таке практикується, на площі Ринок там можливо в'їзд тільки трамваїв, площею Шевченка по Львову тільки можна об'їхати, і далі там вже за пам'ятником Данилу Галицькому можна об'їхати, тому це дуже популярне рішення. Але чи впорається з цим Київ, тому що все ж таки Майдан Незалежності, якщо не помиляюся, по три полоси, да, у нас, чи навіть по чотири смуги. Це дуже великий потік, це як артерія центральна. Так, я з вами згоден, і я би хотів, щоб це можна зробити альтернативу. Можна багаторівневі паркінги побудувати, поки що є така можливість. Тобто створити нормальні умови, щоб людям було комфортно залишати свої автівки не посеред дороги, не біля метро, де вони заважають іншим учасникам дорожнього руху, а спокійно поставити, щоб це було недорого, щоб це не було по їхнім кишеням, і спокійно добратися до свого місця роботи. Перехоплюючи паркінги, де, можливо, ви вже думали, як це можна вирішити, де можна їх робити? Тому що зараз один з найпопулярніших на видобичах є перехоплюючий паркінг, він великий, доволі зручний, щоправда, не для всіх, тому що сам південний міст у заторах, і з'їзду, як такого, на цей паркінг немає. Тобто цим паркінгом можуть користуватися люди, які їдуть зі Столичного шосе, там, з ділянок Конча-Заспа, Обухівська траса і так далі. Де б ви, на вашу думку, от, де б ви розташувати могли б такі от паркінги, перехоплюючи, не знаю? Я помітив, що в Києві велика кількість парковок, які розташовані, автомобілі, на яких розташовані декілька рядів. От на цих парковках можна побудувати багаторівневі паркінги. Просто-напросто. Комунальні, правильно розумію? Комунальні можна зробити, тобто і для людей буде зручність, і власникам автомобілів в тому числі. Маємо ще одне питання. Нам Сергій пише: з
скажіть, він повторив моє питання. Скажіть, пожалуйста, як би ви вирішили проблему пробок? Так, пане Сергію, на ваше питання вже пан Михайло відповів. І ще одне питання маємо. Скажіть, пожалуйста, як рішить проблему со станції аерації? Вонь неймовірна на вирлиці, написав нам Дмитро. Це багаторічна проблема Дарницького району, бо безпосередньо моя приймання знаходиться на Тростянецькій 8. Окрім того, там ще Новодарницький колектор, також 3 роки ніхто його не може довести до ладу, скажімо так. Але, наскільки мені відомо, японці, дотації, тобто в скорому часі ця станція Арасі має прийти в належний стан. І цей запах має також зникнути. Ми також тримаємо цю ситуацію на контролі. Якщо буде гальмуватися цей процес, ми будемо підніматися на засіданнях Київської міської ради і будемо подолювати. До речі, Віталій Кличко неодноразово презентував нові сучасні електричні фільтри на сміттєспалювальному заводі. Скажіть, будь ласка, я пам'ятаю, раніше була новина десь років 3-4 тому на Троєщині побудувати ще один сміттєспалювальний завод, але вже надсучасний. Громада стала проти, і це все скасували. Скажіть, будь ласка, ви би будували на околицях Києва, можливо, в Київській області, ще один сміттєспалювальний завод, щоб швидше і краще вирішувати проблему сміття? Це теж питання екології, до речі. Ви знаєте, як людина, яка веде здоровий спосіб життя, абсолютно спортивний спосіб життя, завжди виступає за нормальне екологічне середовище. І я вважаю, що сьогодні, 21 століття, можна запозичувати міжнародні інновації, втілювати їх в наше українське життя і будувати сучасні заводи з переробки сміття. Це дуже, до речі, слушно, тому що я вважаю, що майбутнє за переробкою сміття, а не тільки його спалювання. Так, у нас 2 хвилини лишається до кінця ефіру. Пан Василь нам пише. Доброго дня, редакція. Прошу підняти питання про проблеми, які існують в приватному секторі Шевченківського району, а саме на нашій вулиці. З повагою, пан Василь написав нам. Пане Василю, будь ласка, напишіть, про які саме проблеми йдеться. Якщо пан Михайло зможе якимось чином тут допомогти, тому що він здебільшого за Дарницький район відповідає, не за Шевченківський. Шевченківський район – це у нас Олег Гаряга, голова району, якщо не помиляюся. І там Дінара Габібулаєва, вона депутатка округу саме, частини Шевченківського району. Тому, будь ласка, пишіть, а обов'язково у нас, до речі, Дінара Габібулаєва буде скоро в ефірі, над днями. Тому напишіть, будь ласка, ми обов'язково це питання порушимо. Тоді давайте останнє питання від мене, тому що вони тут повторюються. Дарницький район, враховуючи те, що ви за нього відповідаєте. З якими найчастішими проблемами до вас звертаються місцеві? З питаннями ЖКГ безпосередньо. Це мають на увазі ОСББ, лічильники, комуналка? Це лічильники, це ремонт під'їздів, це ремонт асфальта, це також відновлення, ремонт дитячих майданчиків, спортивних майданчиків. Все, що безпосередньо пов'язано з життям біля двору і в будинках. До речі, ось я зачитаю повідомлення, воно не зараз прийшло. У нас був минулого тижня тема була щодо лічильників, проблем з ними. І пані Наталя нам написала, і зачитаю повідомлення, але я певен, воно актуальне і зараз. Дивіться, цитую. По тепловому лічильнику нараховують заборгованість. Лічильником не користувалися ні до повірки, ані після. Запрошували фахівця з центрального комунального сервісу, який робив звірку показників лічильника. Після цього були в офісі в центральному сервісі на Заслонова, але нічого не змінилося. Як вирішити цю проблему з нарахуванням заборгованості? Така проблема існує? Вона не одна, ця проблема. Ми з цими проблемами постійно працюємо. В даному випадку, пані, я можу запропонувати прийти до нас в приймальню на Тростянецьку 8. У нас юристи, ми розбираємося детально в тих чи інших проблемах, пов'язаних з лічильниками. Ну і вирішуємо.
Дуже слушно, до речі. Дякую вам, тому що, як показує практика, нам про цю проблему писали не тільки з Дарницького району, але й з Оболоні і так далі. Всі, кого стосується питання ЖКГ. Дякую вам дуже. У нас 30 секунд лишається до кінця ефіру. Буду дуже вас чекати вже в гостях після засідання Київради, тому що дуже багато пріоритетних питань, особливо в рамках екології, тому що зараз я бачу навколо питання Дніпра, навколо питання екології дуже багато шуму, гвалту. І мене це дуже тішить, що нарешті звертається на це увага. Дякую вам дуже. Дякую вам, Олеже, за актуальні питання. Дякую вам, глядачі, телерадіослухачі. Тому ще раз нагадайте, будь ласка, адресу вашої приймальні, щоб раптом що до вас зверталося. Простянецька, 8, з 10 до 6 години щодня, окрім суботи та неділі. Приходьте, будь ласка, будемо раді вас бачити. Дякую. Дякую вам дуже. Я нагадаю, що гостем цієї години у нашій студії був Михайло Ковальчук, депутат Київради, фракція «Батьківщина». Якщо маєте якісь питання, будь ласка, пишіть, адресуйте їх на наш студійний вайбер. Ми всі питання приймаємо, обробляємо і роздаємо депутатам Київради, які відповідають за ті чи інші питання. Якщо вам потрібно продублювати адресу пана Михайла, адресу приймальні, будь ласка, пишіть, ми вам в приватному повідомленні все надішлемо на номер вайбера 098-009-98-98. Дякую, що були разом із нами, ви слухали «Київ.ФМ», повтор цього ефіру шукайте на YouTube-каналі «Київ.ФМ» і дивіться телеканал «Київ», тому що ми знаємо, що коїться у нашому місті. «Київ в голос».